большое спасибо, что сделали. И сделали не так, чтобы для галочки, а сделали уже с умом. И хорошо, что зимой снег убирается с пандуса, потому что это тоже главный фактор для того, чтобы человек на инвалидной коляске мог попадать в медицинское учреждение. Відомий у Кременчуці активіст, людина із інвалідністю, голова громадської організації «На крилах надії» Костянтин Куск дає оцінку зробленому у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1. Звісно, знаходить і деякі, на його думку, недоліки. Єдинственне замечання по поводу от цієї кнопки, да? Якщо чоловік вдруг, не дай Бог, упаде, то йому від унітазу буде дуже далеко лізти. Желательно, звісно, щоб вона була от здесь, от, під рукояткою. Це прописано навіть в нормах ДБН. Директор установи Наталія Тарасова розповідає, в експертів замовили позачергове обстеження приміщень будівель амбулаторії щодо доступності для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення і отримали позитивні висновки. У кабінеті є можливість пройти повне обстеження, те, що згідно 504 наказу на первинному рівні проходять всі швидкотести є. На першому поверсі знаходиться кабінет функціональної діагностики, на першому поверсі знаходиться флюорограф. Якщо потрібно зробити забір аналізів крові, то інвалідів ми обстежуємо на дому. Костянтин Куск детально перевіряв коридори і кабінети, під'їзди до лікарні. Навіть електронним сантиметром виміряв параметри вхідних дверей. Стверджує, вони також в нормі. Перша поліклініка, вона доступна для посещення осіб з інвалідністю. Це я можу сказати точно, тому що навіть коли чоловік з порушенням зору буде заходити в хол, да, тут відповідає нормам навіть освітлення приміщення. Втім, питання, над якими ще слід попрацювати, є, кажуть медики. Причому вони типові не тільки для Кременчука, а й загалом для всієї України. Є питання, яких немає в ДБН, але є побажання від людей, які пересуваються на інвалідних візках, і ми їх теж будемо враховувати. Звичайно, це все кошти. Є питання організаційні, які можна вирішити за тиждень. Є питання, які вартують десятків тисяч гривень, які можна вирішити протягом місяців. Є питання мільйони гривень, які можна вирішити протягом декілька років. Костянтин Куск запевнив, інші медичні заклади Кременчука перевірятиме у наступні дні. Анатолій Васевич, Олег Булашев, Кирило Воронцов, телеканал «Центральний».